Новий уряд Польщі знаходиться в своїй рідній розтяжці, і, вочевидь, йому потрібно так, скажімо, зараз поставити свою політику і свою діяльність, щоб і вівці були цілі, і вовки ситі. А це дуже велика проблема, враховуючи те, що цьогоріч мають відбутися і місцеві вибори в Польщі, а також вибори до Європейського парламенту. На жаль, ситуація на кордоні залишається, власне, заручником цього, і Україна, та й, власне, і сама Польща страждає від цих блокувань, і поки що наразі невідомо, як довго вона протриватиме, але я думаю, що все ж таки найближчим часом буде віднайдено якийсь компроміс, хоча би частковий, щоб все ж таки мати можливість зрушити це питання з мертвої точки.